Ми завжди вам розказуємо про дно російської пропаганди, і ви не повірите, це дно в черговий раз було пробито. Пробито воно цими всіми Соловйовими, Скайбіями і їм подібними. Отже, остання новина від них, коли, виявляється, коли окупаційна армія Російської Федерації заходила до Маріуполя, на них чекала смертельна небезпека. Там були підготовлені діти, це цитата, які вбивали російських солдатів. 10-11-річні підлітки встромляли ножі прямо в печінку під бронежилети. Давайте розбиратися в деталях і в цілях цієї ІПСО, адже деякі експерти говорять, що це має стати підґрунтям для того, щоб пояснити загибель дуже великої кількості українських дітей під час атаки Маріуполя. Дивимось сюжет. Новий брудний фейк від російських пропагандистів про українських дітей вбивць росіян в окупованому Маріуполі. Це наші заходили в Маріуполь і взяли Маріуполь. І от я, наприклад, теж сюди приїжджала, і всі наші бойці говорять, що в Маріуполі ходили діти, реально прям 10-11-літні діти. І вони знали, куди нашому бойцу потрібно під бронежилет воткнути ножі. І ці діти ходили по Маріуполю вже готовими зустрічати наших і втикали ножі прямо ровно в печень під бронежилети. І що от делать? Типа, ой, нет ребеночек, я не буду с ним. Ну, в любом случае. Тут навіть усім відомий хлопчик в трусиках нервово курить в сторонці. Взяли ребенка, 3 лет мальчика, маленького, в трусиках футболки, как Иисуса, на доску объявления, прибили. Один прибивав, двоє держав. Загалом до російського пропагандистського бруду вже всі давно звикли. Хлопчики в трусиках і візитки Яроша формують певний імунітет. Але подібна брехня про 10-річних українців з ножами переходить абсолютно усі межі. Для того, аби зрозуміти, наскільки жахливі подібні звинувачення, достатньо знати, що, наприклад, в окупованому Маріуполі залишається більше 10 тисяч українських дітей. Точно знаємо по школах 11,5 тисяч дітей – це відвідують школи. Ну, там 11,525 було на 1 вересня. Ну, зараз там є певні зміни, ну, тобто 11,5 тисяч точно є. Ну, плюс всі інші і до шкільного віку, тобто мова йдеться про 13-13,5 тисяч дітей, які на сьогоднішній день залишаються в Маріуполі. Саме діти стають головними жертвами російської пропаганди. Мілітаризм безперервно вливається в голови молодих українців. На сьогоднішній день відомо про щонайменше 35 тисяч дітей на окупованих територіях, що вже приєднались до мілітарного центру «Юнармія». То вони поділили дітей на тих, хто з неблагополучних сімей, да, як вони кажуть, це юнармія. На тих, хто хоче, з сімей всяких чиновників, всяких тих, кого вдома навчають, на те, що вони мають будувати якусь гуманітарну кар'єру в майбутньому, для них існує там движення перших. Для всіх дітей, які старшого віку, для підлітків, їх намагаються залучити в молоду гвардію. Це, ну, на кшталт комсомолу. Підсумовуючи, да, діти 24/7 фактично під ударом пропаганди. А після школи і ми маємо зайнятися, тому що, в принципі, окрім цього окресленого, в місті нічого немає. І тут, повертаючись до російського телебачення, мова вже йде не про звичайні фейки і бруд, а про злочинну сегрегацію українських дітей. На багатомільйонну російську аудиторію неповнолітніх українців прирівнюють до військових, готових у будь-який момент прирізати окупанта. Тобто сенс який? В такий спосіб вони доводять, що українські діти – це не діти в сенсі просто дитинство, а це потенціальний ворог. І тому не варто його жаліти, коли він вмирає, тому він теж така собі законна ціль. Ясна річ, це прямо ніхто не може сказати, але в такий спосіб, такими посилами першими, потім їх можна розжувати. І, в принципі, на етичному, на моральному рівні воно посіється. І спокійно буде жити, існувати, тому що, ну, що ви хотіли, там всі бандери. Глобально, в рамках цієї злочинної сегрегації, і це стосується не лише Маріуполю, росіяни ділять українських дітей на 2 категорії – потенційних ворогів і вбивць окупантів, а значить легітимних цілей для російських загарбників, і потенційних союзників, що доводять свою безпечність вступом в російські мілітарні центри. Давайте поговоримо з Романом Цимбалюком, журналістом і блогером, який приєднується до нашого ефіру. Романе. Привіт, я тут. Привіт. Привіт, Ром. Дуже радий бачити. Заціни, будь ласка, підступність цього чергового плану російської пропаганди.
А я не знаю, всі так якесь здивовані, а що тут не так? Ну, по-перше, цей підхід, він взагалі-то говорить, що ніякого звільнення нема. А немає оцих от підходів, чекайте, а вони ж там... Ну, з іншого боку, що... вони визнають, що навіть діти поставали проти агресора. Ну, так, власне, я про це і кажу. Це значить, що росіяни – це окупанти звичайні, яких треба вбивати і не боятися цього робити, як нам казав наш попередній командувач. А діючий командувач цього не казав, але хід його на роботи, власне, спрямований на ту саму мету. Тому тут можна скільки завгодно з цього приводу там жалітися, кричати, бути здивованими, писати в ООН, але це нічого не змінить. І так, дійсно, на окупованих територіях дітей заганяють. Це не юна армія, це Путін-Югент або Гітлер-Югент, як завгодно. Це якраз от такі, як от мілітарні центри. Ні, це якраз мілітарно-ідеологічні центри, і там, де от розповідають, що ви не українці, що ви росіяни, що ви маєте бути готові, як і російські ці діти, вмерти за цього Путіна. Тобто, я не знаю... От ще раз, от ми якось так емоціонально це все сприймаємо і про це говоримо. Ну це, мабуть, питання треба ставити по-іншому, тоді вже раз така ситуація. Як так сталося, що так багато дітей залишилось в окупації? От через деякий час після повномасштабного вторгнення у нас з'явилась норма про обов'язкову евакуацію. От дітей своїх не треба залишати в окупації. От висновок тільки один. І він страшний і суровий. І виходимо тільки з цього. Ром, зараз багато українців налякані прогнозами деяких експертів, і в тому числі військових, варто визнати, про те, що до 9 травня російська армія планує свої наступальні дії посилити на території України. Пропагандисти відпрацьовують цю методичку чи ні? Це дивно, Олексію, але, ну, по-перше, пропаганда зараз в запої. Ну, тобто у них там канікули. В прямому чи в переносному сенсі? Ну, не знаю, чи в прямому, але як би там не було, у них ці канікули з 1 травня і до 9 включно вони не працюють. І відповідно всі от включаться от 9 травня, там будуть розповідати, що Путін краще Гітлера, тому що йому більше вдається. Ну, подивимося, кому там більше вдасться. От. Але насправді сказати, щоб вони якось змінювались, ну, деякі такі от пропагандисти, у них навіть такі є слова, вони розповідають, як круто воюють українські військові, особливо їх увага дивує. Я якраз відео з цього приводу робив сьогодні, що молоді українські солдати, наскільки вони креативні і безжальні. Оце це ж то у них таке обурення, що от ми, що в Україні їх ненавидять і не жаліють. Ну, теж мені шалене відкриття. Ну, от згадую, от на днях Сладков, це такий російський, та такий самий російський солдат, як і інші, каже, що українські офіцери переконані в своїй перемозі. Так що, ну, знаєте, розмірковувати з приводу того, що буде у них великий наступ чи не буде, я думаю, що ми все ж таки маємо ситуацію по-іншому ставити. Бо тоді, якщо ставиться питання таким чином, то начебто ми залежні від їх волі. Так це не так. Я думаю, що треба, ну, я зі свого боку можу повторити, що всіх росіян, хто перетнув або перетне кордон України зі зброєю в руках, їх тут чекає смерть. Ну, а відповідно військове командування і армія в цілому, і народ в цілому має ставити питання, чи підуть росіяни, чи не підуть у великий наступ, а як ми їх всіх тут знищимо? От мені здається, це так. Я не знаю. А я з іншого боку звернув увагу на істерику з приводу атакамсів. Це було минулого тижня, да? І це дуже цікаво в'яжеться з тим, що у більшості регіонів Російської Федерації вже скасували оці праздники Побєдобєсі, паради на 9 травня. Тобто істерика теж присутня. Уявляєш, як посилиться ця істерика після того, як сьогодні очільниця МЗС Латвії заявила про те, що Україні деякі партнери дозволили бити своєю зброєю по території Російської Федерації?
Ну, дехто, наприклад, наші фінські друзі, вони про це зразу сказали. Але питання в тому, що вони нам не передають далекобійну зброю. Тобто всі ситуації, в які ми зараз перебуваємо, що треба зробити? От військово-технічне рішення, треба виключити російську тактичну авіацію з оцієї ланки нанесення ударів кабами по Харкову і не тільки по Харкову. От, ну, ракети – це окрема історія, тут більш-менш ПВО справляється, іноді не справляється, але тим не менше якась є надія, є час там сховатися, ну і так далі. Коли прилітають на позицію ФАП і каби, ну що, куди ти сховаєшся? Нікуди. Ну, власне, і тут виникає питання, що робити з цими російськими літаками і тимчасово живими пілотами? Наносити удари по аеродромам. От вони щось нервують дуже сильно, що от там от про Крим щось говорять. А я хочу задати питання. От любому натівському генералу, ті, хто сюди на мільярди постачають зброю, ви б так воювали, що по Воронежу не можна, а по Криму можна. А літаки, якщо вони злітають бомбити Харків з Воронежської області, то типу вони в доміку. Ну, по-моєму, це просто як це логічно. Ніхто так не воює. Ну, я думаю, що ми все ж таки, ну, якби військові, в тому числі люди, хто планують військові операції і постачання нам, вони політикам західним це пояснять. Тому, ну, то треба бити, а які варіанти? Ну, от Рязань зловила своїм НПЗ третім за потужністю декілька дронів. Це ж чудова новина. Оказується, можна і ще раз. Мені здається, і можна, і треба. До 9 травня треба пояснити, що бити по Україні без помсти не буде такого більше. Ром, низка сакральних дат, уже говорили ми про це сьогодні в ефірі попереду. Да? Ну, сьогодні День трудящихся, майські свята, інаугурація Путіна, праздник Побідобісся. Щось народу подарить та потрібно, особливо на 7 число, на день інаугурації. Як ти вважаєш, які нереальні плани зараз Путін ставить перед своїми військовими? Так я не думаю, що у нього є якісь там суперплани. Ну як, вони воюють в повну силу з нами. От ще раз, от як можуть, так і воюють. Тобто те, що у них немає потерь, ну, в певною мірою у них дійсно немає потерь. Чому? Тому що їм все одно скільки їх. Йому, ну, просто їм не болить самим. Тому зрозуміло, що їх зараз задача якась масою нас витиснути з Донбасу, можливо, з інших регіонів. Ну, їх план, він зрозумілий, абсолютно, мені здається, для всіх. Знову ж таки, як ми будемо відповідати? Ну, це вже буде для них загадка. Хай думають, як ми будемо відповідати. Можливо, Путіну варто свою інаугурацію провести в московському метро. Чому ні? Там безпечніше, це точно. Так, я ще одну хотів дуже цікаву тему з тобою обговорити. Янукович несподівано потрапив в опалу, да? Мінімум двічі з того, що я бачив, про ньому жорстко пройшовся Соловйов. Ну, там епітетів вони вже не підбирають. Він уже в них не шапка, крат, і хто ти хочеш, і урка, і ну просто. Від легітимного так скотитись, да? Про що це говорить, як ти вважаєш? Ну, я думаю, що, ну, скажімо так, оці пси режиму Володимира Путіна, у них задача, от я на цій прес-конференції, між іншим, був, ось, у них задача як? Всіляка якось, ну, погрожувати українцям, розповідати, що от вони як бров піднімуть, і Україна все узнає. Але виходить, що воно не працює. І дуже часто оця ненависть, вона спрямована саме проти колаборантів. Тому це такий, ну, якби, просто, як на мене, момент керованої ненависті, наскільки я розумію, в цьому, вибачте за формулювання, кодексу честі Путіна, він оцих от товаришів, які до нього втекли, він їх, ну, зберігає на всякий випадок для колекції. Там у нього Шрёдер, хто тут, Янукович. Ну, те, що вони сказали, ну, а що Януковичу? Він живе з молодою, відносно нього, дружиною, живе в Сочі, дихає цим правильним морським повітрям. А він відносно вільно дихає, Ром? Що тобі відомо? Скільки заплатив Янукович за право перебування в Російській Федерації? Наскільки сильно його так поскубли?
Ну, чекайте, ці люди взагалі-то колись ухвалювали рішення в державі, яка називалась і буде називатись Україна, який у них був вплив. Янукович зустрічався з західними політиками, з східними, багато, ну, тобто це, ну, був лідер держави, а все він спустив до рівня дачки в Сочі. Ну або великого будинку. Я просто до того, що багатих людей і у нас багато, і у них багато в Росії. Але ж влада це така річ, яка, ну, яка дуже така, такий товар дуже рідкий. І він ну, по факту він такий втікач, пенсіонер, ну якого звичайно розшукує Україна. Але я не думаю, що він кудись взагалі виїжджає звідти. Через питання безпеки, те, що його помічники їздять на машинах рівня 100 тисяч євро плюс, ну коли ми, я працював в Москві, ну це ж знову ж таки, для цієї категорії людей це не є якісь там суперстатки, але ж вони ніхто, нуль. Так, ну а іноді ця влада вбиває і схоже це найближчим часом може довести Кадиров. Що ти бачиш за цим кейсом? Різні версії, да? Що від того, що дійсно некроз реальний і він конає сам по собі, до того, що це просто Пригожин 2 і Путін його прибирає раз. Кремль поставив на ньому хрест. Не думаю, що поставив на ньому хрест. Я Рамзана Ахматовича поважаю. Вважаю, що якщо б він би взяв би владу в Росії, нам було б з ним легше договоритися до. Ось. Але якщо оці от розмови, що він там помирає чи не помирає, бачите, це така клікабельна тема, але спочатку тіло, а потім все решта. Потім діло. Ну, звичайно. Поки він... Бачите, ми, ну, робити такий прогноз виключно на російській газеті, одній з, так, вони там емігрували в Європу, мені здається, цього недостатньо. Росіяни люблять хоронити Кирила Буданова, наприклад. І Залужного, ну, і других, і інших наших військових. Ром, ну давай вже будемо і далі про цю російську газету, яка повідомила про там ледь не скоропостіжну кончину. Да? А до цього ця газета відзначилася тим, що вона опублікувала так званий мирний план самого Ердогана для України і Російської Федерації, а потім довго його просовувала в інформаційний простір, а потім виявилося, що це сама Юлія Латиніна десь там на колінці його написала і принесла їм його в редакцію. Як тут? Так от, власне, я говорю, що перед тим, як робити висновки з приводу якоїсь події, треба, визначити, чи є ця подія, чи це просто на ці російські, так називаємо, хороші русські, які приютіли нашого Льошу Арістовича, вони просто надувають оцей от пузирь і пропонують нам про це поговорити. Я не знаю стан здоров'я Рамзана Ахматовича. Я знаю, що він позвонив Кирилу Буданову, то йому коня відправив. Ми забрали, наскільки я розумію, не тварин, а людей. Ну, значить це все гаразд. Тобто, це от важливий момент. Якщо якийсь план Ердогана, ну, мені здається, у нашого президента є можливість безпосередньо спілкуватися з президентом Туреччини. Нам не треба російська якась газетенка в бігах для того, щоб з'ясовувати стосунки з нашими партнерами. Туреччина, чудова держава, вони, ну, так, да. Між іншим, нам перші поставили... Ну, цим кейсом ми вже розібралися. Ром, Альошу Арестовича ти просто так помянув перед на ніч? Чи хочеш щось висказати з цього приводу? Нічого не хочу. У нас же, як, ми ж громадяни незалежної вільної держави. Ми вільні люди. Єдине, що я вважаю, що розповідати нам, коли ти тікаєш з держави цієї, а потім розповідати, як нам тут треба жити, мені здається, некоректно. От, власне, і все. А так, всього хорошого. Ром, дякую за цю розмову, дякую, що час знайшов. Роман Цимбалюк, журналіст і популярний блогер. Підписуйтесь на наш YouTube-канал і на YouTube-канал Романа Цимбалюка. Дякую, Ром.